Перевіряють цих продавців, чи вони відпускають в масках, чи не в масках. Громадських місць у селі Пожирки, що неподалік Рожища, не так вже й багато. Але, як і в містах, тут обов'язкова вимога, аби зайти всередину – маска. Її, кажуть місцеві, завжди носять з собою. Зона, значить, виконувати те, що написано. Про ковідні сертифікати, які стали перепустками до життя без обмежень у містах, в селі й не чули. Ну, в нас в селі які заклади? Тільки магазини, пошта. Там не потрібно сертифікатів. Потрібні вони, відповідно до постанови, лише вчителям та працівникам сільради. Тож ті чи не єдині вакциновані у селі. Інші ж мешканці обходяться лише маскою. Кажуть, вона повністю задовольняє ковідні вимоги у селі. Я не вважаюся, що я там, допустим, сиджу. От. Ми пішли по селі, і в нас не вимагають того, що ми по селі ходимо. От. Ми так не спілкуємося. У найближчому місті Рожищі місць, де вимагають свідоцтво про вакцинацію, значно більше. Однак селяни переконані, період, доки Волинь перебуває в червоній зоні, перечекають без виїздів за межі свого села. Я не знаю, я вже не їздила, як червону зону цей, то я ще автобусом не їздила. Саме у Рожищі і є найближчий до Пожирок пункт вакцинації. Там після переходу до червоної зони немає такого ажіотажу, як в містах, адже особливої потреби в імунізації нині не вбачають. Але за необхідності, кажуть селяни, щепитися не проти. Зараз я ще не вакцинована, але ж якщо потрібно, то, звісно, всі, ну, я думаю, що всі будуть. Ну, є люди, які проти вакцини, але ж як потрібно, то треба. В магазини, от, поїдеш в Рожище, треба то, щоб уколи там давали, до лікаря писатися, довга процедура, ну, але ж мусово. А ви записувалися? Ні, ще. Я поки негативно. Не хочете вакцинуватися? Ні. Я надіюся на Бога, скільки Бог він мирить, скільки буду жити. У Пожирках, каже місцевий священик, нині ковідом хворіють близько 5 десятків людей. Всього ж у селі більше 700 мешканців. Ольга Матвієва, В'ячеслав Білов, 12-й канал.